Усім привіт, друзі! Думаю, у гардеробі у кожного з вас є особлива святкова річ – вишиванка, а то й не одна. Я, Ярина Яриш, дослідила історію та особливості української автентичної сорочки і все-все вам сьогодні розповім. Я читала, що перші вишиванки на наших землях з'явились ще за часів скіфів. Археологи кажуть, що знайдені на Черкащині фігурки чоловіків, які створили наші предки, ще у 6 столітті були вбрані у вишиті сорочки. Уявляєте, скільки сотень років українці одягають вишиванки? Вишивкою наші предки прикрашали свій одяг, рушники, скатертини, фіранки, словом, всю свою оселю. І кожен регіон мав свій особливий вид орнаменту, а різноманіття візерунків просто вражає. Головним мотивом в українській вишиванці є природа. Погодьтесь, з допомогою голки та нитки зобразити сонце, трави, квіти, звірів досить складно. Тож давні вишивальниці робили це символами. Пропоную усе розпитати у майстрині вишивки. Колись українці мали буденний і святковий вишитий одяг. Чим він відрізняється? Буденний одяг мав мінімум вишивки, і він був з цупкого, зазвичай конопляного полотна. А святкові вишиванки мали тонке, дуже делікатне, гарне полотно. Зазвичай це могло бути тонке льняне полотно і значно більше вишивки, в якому вони викладали всі свою символіку, яка була служила оберегом для своїх рідних. Яка вишивка була найпопулярніша на наших землях? Багатий колорит, складні геометричні взори, які заповнюють тло тканини, зазвичай були притаманні для Галичини. Також були не лише хрестиком, була і низинка. Були застосовані техніки такої низинки, де густо-густо зашивалося білими нитками по білому полотні. Навчіть мене хоча б найпростіший візерунок. Я тебе навчу найпростіший хрестик. Ниточку сюди перетягуй. У нас виходить хрестик. Тепер ми знову з кутика і знову я витягаю. Важливим у вишивці був і колір. Найбільш шановані давніми українцями – червоний та чорний. Пригадуєте, як співається у відомій пісні «Червоний – то любов», а чорний – це журба. Червоний і справді символізував кохання, а от чорний зовсім не означав щось погане. Навпаки, на вишивці чорне означало родючість української землі. Я дізналася, що першу школу вишивки заснувала Анна, сестра Володимира Мономаха, ще в 11 столітті. Уявляєте, там дівчата вчились прикрашати одяг золотом та сріблом. А ще наші предки вірили у захисну силу вишивки і навіть наділяли її магічними властивостями. Колись вважали, що брати вишиванку юнакові може тільки кохана. В іншому випадку це було те саме, що зрада. Новонародженим було прийнято дарувати вишиту сорочку, як оберіг від зла. До речі, ви знали, що першим поєднав вишиванку з європейським одягом Іван Франко? Він одягнув поверх вишитої сорочки піджак. Я, Ярина Яриш, бажаю вам гарного тижня. І пам'ятайте, цінувати і поважати минуле – запорука доброго майбутнього. Побачимося!